Вітаю у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть наші кореспонденти у студії Наталія Білошина. Вогняний апокаліпсис. Що відбувається у лісах Луганщини і скільки життів забрало полум'я? Репортаж подробиць із осередку лиха. Реформаторська короткозоркість. Чому унікальна лікарня, центр мікрохірургії ока на межі закриття? І що робити пацієнтам з усієї України? Відчайдушна легковажність. Ще одна українка лягла курсом на Грецію. Опинилася в ізоляторі, який напередодні звільнили її попередники. Що зараз із мандрівниці? Хочете купити, продати чи орендувати квартиру? Депутати готують вам сюрприз. Які зміни чекають на ринок нерухомості? Штурм парламенту, фаєри, каміння та сутички з поліцією. Серби вимагають відставки президента, який хотів посилити карантин. Що відбувається у Белграді? Україна вимагає цілковитого припинення вогню бойовиків на Луганщині у зв'язку з лісовими пожежами. Про це сьогодні йшлося на засіданні тристоронньої переговорної групи. Зараз під Северодонецьк на гасіння полум'я кинуті потужні сили, і рятувальники, і армія, і поліція. Вдалося підняти навіть протипожежну авіацію, але ситуація там ще дуже складна. Десятки людей, зокрема і діти, у лікарнях. Цілі села перетворилися на згарища. Наш кореспондент Руслан Сміщук повернувся з осередку пожежі. Луганські ліси охоплені вогнем. Загиблі та постраждалі люди евакуйовані з села. На цьому аматорському відео, яке напередодні знімали очевидці, полум'я виривається вище верхівок дерев, клуби диму, за якими не видно сонця, та хати, які знищує пожежа. Ми вирушаємо під Сєвєродонецьк на світанку, аби побачити, що там відбувається зараз і як приборкують стихію. Для ліквідації пожежі командування ООС залучило біля 500 військовослужбовців. От зараз вони за допомогою цієї важкої техніки на базі танку прокопують, пробивають смугу безпеки. Якщо полум'я піде з того боку сюди, то ця смуга може його затримати. За кілька кілометрів інша безпекова зона. Поліція перекрила дороги. Біля тимчасового блокпосту черги вантажівок та автобусів. Сутра. С полпятого. Угу. Что-то вам говорили? Сказали, туда не пропускать, там пожар. А поблизу одна пожежна машина за іншою. Усі вони набирають воду та їдуть в осередок лиха. За пожежниками їдемо і ми. Навкруги апокаліптичне видовище. Вогонь перетворив навколишні ліси на мертве згарище. І серед цього попелища – сільські вулиці. Вогонь був такої сили, що в деяких подвір'ях металеві речі плавилися та розтікалися ось такими вже застиглими калюжами по землі. Селище Смолянинове знаходиться за 10 кілометрів від Сєвєродонецька. І від пожежі воно постраждало найбільше. По вулицях десятки вщент згорівших будинків. Люди спочатку намагалися загасити полум'я самотужки. Коли зрозуміли, що все це марно, почали тікати. Вийшли, сипеться пепел, гудить. Вроде как говорят, не дойдет. Ну і в итоге ще 10 хвилин, і все, успіваємо прыгнути в машину, закинути документи, і то половину забили. І все. І вже в темноті, в повній, з фарами, під огнем. Вилітаємо. Волна така, просто от цунамі огня. У цьому дворі згоріло все. Будинок, сарай, машина. Лише дивом уціліли вулики. Їхній господар намагався до останнього врятувати майно, але ледве встиг врятувати себе, доньку та онука. Побачив, що я ніхрена не зроблю. Я, дочка була з дітьом, з маленьким. Ми в машину відтекли отсюда. Тут горіло. Питались тушити, світ виключили нахрен нас. Я розкидав шланги, все, щоб поливати, а нема чим. Нічим, да. З відром хлюпнув 5 разів, ну а що я з відром зроблю? Ночувала родина Віктора вже в іншому селі, але, на жаль, врятувалися не всі погорільці. У селищі й досі складають списки. Будинків постраждали всього 59, з них згорівших повністю 23. Евакуїровано 22 дітей, ВРТМО на Вайдар, 5 дорослих. Отруєні газом 2, смертей 4, 2 ДТП, 2 погорільці. Ще одна людина померла в лікарні, а одна вважається зниклою безвісті. Поступило в нашу лікарню 30 чоловік.
Із них 17 дітей, 13 взрослых. Один в крайне тяжелом состоянии, мужчина 62-го года рождения, который получил термический ожог более 70% тела. Боролись за жизнь, 3 часа ночи, 15 минут, скоропостижно он умер. Все остальные стабильны, легкая степень отравления угарным газом. Зараз усі діти залишаються в лікарні, навіть ті, хто себе добре почуває, адже поки їм просто нема куди повертатися. І хоча вогняну загрозу значно знизили, повністю полум'я ще не здолали. На боротьбу з вогнем кинули значні сили. З 4 областей під Сєвєродонецьк стягнули рятувальників, армію та поліцію. Мы совершили облет, и мы не видим дополнительных очагов пожара. На этот момент времени есть 3 ключевых очага, которым мы сейчас уделяем внимание. По всему периметру работают ДСНС-группы. И сейчас принимается решение для того, чтобы окончательно все добить, использовать пожарную авиацию, которая стоит в Краматорске. Крім того, працюють і військові безпілотники. Вони допомагають відстежувати ситуацію в реальному часі. До роботи були залучені 5 екіпажів безпілотної літальної авіації, які працювали в інтересах штабу і оперативно передавали інформацію в штаб ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Підняти авіацію для гасіння пожеж спочатку було проблематично, бо бойовики заявили, що збиватимуть українські вертольоти та літаки. Протипожежну авіацію все ж підняли у повітря. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олексій Новодєд. Подробиці телеканал «Інтер». Кожній родині, яка постраждала від пожежі, виділять по 300 тисяч гривень. За цю суму людям мають купити нове житло. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Сьогодні зранку він прилетів на місце лиха. Переказати гроші погорільцям повинні у якнайстисліші сроки. А поки людям нададуть тимчасове житло, можливо, поселять у пансіонатах. Прихисток для постраждалих запропонувала Харківщина. Пріоритет – це люди. Переселенням зараз займається голова обласної державної адміністрації. Продовж цього дня буде вирішено це питання. Ми вирішили надати 300 тисяч гривень кожній родині, яка втратила дім, окрім для того, щоб можна було просто купити нове житло. З цим також на адміністративному рівні наша обласна державна адміністрація допоможе. Найближчим часом, і зараз ми проговоримо з Кабміном, у них паралельно йде засідання уряду, ми виділимо кожній людині окремо ще по 20 тисяч гривень для підтримки. Гроші є і будуть переказані постраждалим якнайшвидше. Це вже відповідь Кабміну. Таке доручення уряду дав прем'єр. Він запевнив, що списки з прізвищами людей, які втратили майно, будуть у нього на руках вже завтра. Потім і буде визначати точну суму допомоги. За словами Шмигаля, затримки із грошима точно не буде. За попередніми оцінками, понад 30 будинків згоріло вщент. І, звичайно, ми маємо опрацювати. Я сьогодні даю доручення представникам органів місцевої влади і уряду підготувати попередній кошторис для термінового виділення коштів постраждалим сім'ям. Кошти в резервному фонді є. На завтра на засідання комісії та ПНС будемо мати повністю всі обрахунки, будемо мати прізвище постраждалих сімей. А Одесу накрив потужний ураган. Він вирував з вчорашнього вечора і протягом ночі швидкість вітру сягала 30 метрів на секунду. У місті повалені понад 100 дерев. Є постраждалі. Це двоє чоловіків. Стан обох стабільно тяжкий. У першого травма грудної клітки та зламані ребра. Він у хірургічному відділенні, другий у реанімації. Він знаходиться в відділенні інтенсивної терапії з діагнозом тупая травма грудної клітки, множественні переломи ребер, закрытый перелом костей правой голени. На утро состояние пациентов остается стабильно тяжелым на фоне проведенного противошоковых мероприятий. І знов на піку. Показник захворюваності на COVID-19 в Україні стрибнув вгору. Діагноз підтвердився ще у більш ніж 800 людей. Кількість заражених вже перетнула межу 50 тисяч. І лише від учора у лікарні відправили 200 пацієнтів. Проте у коронавірусній статистиці за сьогодні є і інший рекорд. Це кількість людей, які одужали. Вона найвища за весь час епідемії. Одужало 926 пацієнтів. Це такий абсолютний рекорд, і це така дуже приємна новина.
І хочу вчергове подякувати всім нашим лікарям, медичним працівникам, які борються за здоров'я і життя українців. Шановні українці, звертаюсь до вас, дотримуйтесь, будь ласка, всіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Всі ці рекомендації, вони напряму впливають на ризик інфікування коронавірусною хворобою. Відчайдушні і ще відчайдушніша. Після скандалу з українцями у Греції туди без документів на в'їзд вилетіла ще одна наша співвітчизниця. І в Афінах теж потрапила в ізолятор аеропорту, який напередодні звільнили її попередники. Усі, кого затримали в аеропорту Афін, цими вихідними вже вільні. 13 повернулися у Київ напередодні. Одна дівчина рушила далі транзитом до Франції. І ще трьох українців після трьох ночей в ізоляторі таки пустили у Грецію. Вони змогли довести тамтешнім прикордонникам, що прямують із бізнес-метою. А от українка, яку зупинили напередодні, туристка, про це повідомили нам в українському посольстві у Греції, летіла лише з біометричним паспортом, а про заборони, каже, не знала, бо не дивиться новини. Тією ж самою авіакомпанією «Візер» серед багатьох громадян, які в'їхали з дозвільними документами, одна громадянка мала виключно біометричний паспорт і їхала з метою туризму. Відповідно, вона не була пропущена і наразі вирішується питання, вона повернеться рейсом Візер від 11-го числа, на який в неї придбаний квиток, або якщо буде прямий рейс раніше, то їй буде дозволено повернутися прямим рейсом раніше. Коронавірусний скандал по-бразильськи. Проти президента країни Жаїра Болсонаро позиваються журналісти. Усе через те, що той зняв маску перед ними, хоча напередодні у нього підтвердили ковід. Хвороба наздогнала політика попри його скептицизм, адже замість боротьби з епідемією Болсонаро тривалий час боровся із карантином. Подробиці далі у сюжеті. Спортсменам ковід не страшний. З огляду на моє атлетичне минуле, я б відчув лише незначну застуду. А карантин здоров'я не зміцнить. Здоров'я у житті. Ходити у спортзал і до перукаря – ось найкраща гігієна. Так казав президент Бразилії Жаїр Болсонару. Із карантином боровся як міг. Не цурався обіймів та рукостискань, влаштовував масові мітинги і барбекю. Я запросив голову скарбниці. Порушимо закон. Буде у неділю пікнік удома. Замість боротьби з коронавірусом Болсонаро воював проти місцевої влади, яка запроваджувала обмеження через пандемію. Категорично відмовлявся носити маску, доки його не змусив робити це суд. Казав, усе заради добробуту громадян. Я у вас вірю! Хоча не всі були раді такій турботі. Людям треба працювати, щоб утримувати себе і свою сім'ю. Але необхідні й заходи безпеки, бо цей вірус не жарт. В унісон із Дональдом Трампом Болсонаро критикував експертів ВООЗ, називав їх політичною партією і сумнівався, чи треба їх фінансувати. Сполучені Штати не без причини перестали робити внески. Ми теж про це подумаємо. Ось тільки скінчиться епідемія. Та тепер особисто для Болсонаро епідемія тільки почалася. У головного противника карантину в Бразилії підтвердили коронавірус. Та навіть після цього глава держави відмовився носити маску. Зняв її перед групою журналістів, аби ті впевнилися, що з ним усе гаразд. Дякувати Богові, я спокійний, все добре. Багато хто помер, бо не пішов вчасно до лікарні. Кількість смертей збільшується не через вірус, а через паніку. Та от лікарі спокій президента не поділяють. Країна на другому місці у світі за кількістю інфікованих – понад 1 600 000. 20, 30, 40 тисяч нових випадків фіксують щодня. «Перестань заперечувати Болсонаро», – закликають протестувальники. Але через численні смерті президент не переймається. То і що? Так я у скорботі. Та що я вдію? Моє перше прізвище – Месія. Але я не вмію робити чудеса. Як і Трамп, Болсонаро приймає гідроксихлорокін, хоча ефективність препарату проти ковід не доведена. У ВООЗ йому побажали якнайшвидшого одужання. Попереду в президента Бразилії не тільки лікування, а й суд. Журналісти подали проти нього позов за те, що зняв маску попри діагноз. За порушення йому загрожує штраф або ув'язнення на строк до 4 років. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал «Інтер». І від одних крайнощів до інших. У Белграді до ранку поліцію закидували камінням, намагалися штурмом взяти будівлю парламенту, тому що напередодні тамтешній президент заявив, що хоче повернути жорсткий карантин. Тетяна Лугунова розкаже більше.
Фаєри, каміння і палаючі сміттєві баки. Сьогодні вночі Белград не спав. Тисячі людей вийшли на стихійну акцію протесту біля парламенту Сербії з вимогою відставки президента Олександра Вучича. Протестувальники намагалися прорвати кордони поліції, взяти будівлю штурмом. Правоохоронці відганяли людей, застосовуючи сльозогінний газ і світлошумові гранати. В результаті сутичок постраждали більше 60 поліцейських і мітингувальників. Кілька десятків затримані. На акцію протесту серби вийшли через кілька годин після виступу президента країни. Вучич звернувся до народу і оголосив про посилення карантинних заходів. Серед них – заборона будь-яких масових зібрань та акцій, введення комендантської години. Діятиме вона протягом вихідних. Людям буде заборонено залишати домівки з вечора п'ятниці і до ранку понеділка. На посилення карантинних обмежень влада пішла через погіршення епідемічної ситуації. За добу в Сербії зафіксували 300 нових хворих на коронавірус. 13 людей померли. Це піковий показник за увесь період епідемії. Лікарні Белграда та інших міст переповнені. Коронавірусу жителі Сербії бояться, але знову сидіти у чотирьох стінах не згодні. Терпець увірвався. Люди більше не хочуть, щоб їх зачиняли у помешканнях. Але я не підтримую заворушень. Це вже занадто. Обурення викликало введення комендантської години. Протягом останніх місяців ми вже бачили, нікому не подобається сидіти вдома. У середині березня, на початку пандемії, у Сербії було запроваджено один з найжорсткіших карантинів у Європі. У червні обмеження скасували і провели парламентські вибори, які бойкотувала опозиція. В результаті абсолютну перемогу на них здобула сербська прогресивна партія, яку очолює президент Вучич. Після голосування крива інфікованих в Україні поповзла вгору. В усьому винні люди. Вони геть забули про обережність. Стали ходити без масок, обніматися і цілуватися. Втім, експерти наголошують, введення карантину не єдина причина протестів у Белграді. Радше це привід. Сербам не подобається політика Вучича щодо Косова. Вони бояться, що заради вступу в ЄС влада піде на поступки Заходу у косовському питанні. Перші за останні 2 роки переговори між лідерами Сербії і Косова заплановані на 12 липня. Вони пройдуть у Брюсселі за посередництва ЄС. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». Вони теж виходили на мітинг, але поки що безрезультатно. Посадовці так і не прозріли. І унікальний медичний заклад України під загрозою закриття – центр мікрохірургії ока. Лікарня, де проводять надскладні операції, беруться за найтяжчих пацієнтів і рятують зір навіть немовлятам. Чому ж центр опинився на межі знищення? Знає Олена Логінова. Київський міський центр мікрохірургії ока. Лікарня, яку знають у всій Україні і в яку їдуть з усієї країни і навіть за кордону. Бо саме тут одна з найкращих шкіл офтальмології. Тут роблять складну діагностику та унікальні операції на очах. За рік до 17 тисяч. Беруться за пацієнтів, від яких відмовляються в інших лікарнях і рятують зір маленьким дітям. Нас ведуть саме серце лікарні – в лазерну маніпуляційну. Тут проводять надтонкі втручання, які вимірюють величинами, які не здатне побачити людське око. І саме завдяки такому втручанню повертають пацієнтам здатність бачити. Ці захворювання дуже складні, тому і обладнання дуже тонке. Ви бачите прилади, які дозволяють робити дуже високотехнологічні маніпуляції на сітківці. Наш хірургічний крок складає буквально декілька мікрон. Тому можете собі уявити, наскільки це важка і дуже відповідальна робота. Та ця відповідальна робота може зупинитися, бо через другу хвилю медреформи унікальна лікарня може закритися. Тутешні лікарі вже 3 місяці не отримують зарплати, а все тому, що Київський центр мікрохірургії ока відмовилися фінансувати як з міського бюджету, так і з Національної служби здоров'я України. Тому що тарифи на третину рівня лікарні, вони ще не розроблені. Такі, як, наприклад, центр серця, інститут Шалімова і так далі. Тому що ми маємо високоспеціалізовану війську. Таку, у нас повний замкнутий цикл офтальмологічної допомоги. Тобто ми оперуємо немовля 500 грамів і похилого віка пацієнти за 102 роки в нас є пацієнти.
У центрі кажуть, за всі 30 років існування закладу такої ситуації не було ніколи. І якщо проблему не владнати, то центр просто зникне, а лікарі підуть у приватні клініки. Зрештою, як і пацієнти, точніше ті з них, хто має гроші. Звертатися в приватні клініки – це дуже великі кошти. І, на жаль, наші люди таких коштів не мають. Тим паче, що цього не потрібно, так як цей заклад, я вважаю, що він набагато кваліфікованіший, аніж ті лікарі, які зараз працюють в приватних лікарнях. На жаль, для пацієнтів це буде означати неможливість отримання доступної допомоги. Те, що гарантовано Конституцією, особливо безкоштовною. Пацієнтам вимушені будуть звертатися виключно в приватні лікувальні заклади і платити там разів набагато більше. Це буде вартувати для них, ніж вони будуть лікуватися в державному закладі. Єдиний вихід, який бачать лікарі центру, аби Міністерство охорони здоров'я взяло їх у своє підпорядкування вже як інститут. Це дасть змогу фінансувати заклад у повному обсязі, адже поки НСЗУ в змозі профінансувати лише 10-15% від необхідного. Інакше реформаторська короткозорість посадовців може обернутися медичною сліпотою офтальмологічної галузі. Олена Логінова, Андрій Костюк, подробиці, телеканал Інтер. Без урожаю, грошей і з туманними перспективами на майбутнє. Аграрії з півдня України, які втратили посіви через посуху, влаштували мітинг у центрі столиці. Люди вкотре просили про фінансову допомогу від держави. Чи почули мітингарів посадовці, розкаже Ксенія Барвіненко. Урожай, який загинув на полі. Спочатку вимерз урожай, потім висох все це. У нас практично уборки не було. Тобто на полях урожай висох і погиб. І посівна, під час якої не засіють поля. Навряд ли хтось зможе ще раз засіяти. Це в третій раз після того, як просто не було ніякого урожаю. Страшний сон фермерів, що перетворився на сувору реальність. Другий рік поспіль, коли ми втрачаємо більше, чим ми вкладаємо. Через посуху українські фермери кілька років працюють у збиток. Але цьогоріч втратили майже весь урожай. Тож виплатити зарплати працівникам, а тим більше розпочинати нову посівну, не мають змоги. По Одеській області дуже великі втрати, це в нас на півдні області. Дійсно, там аграрії постраждали, і в них, мабуть, до 90% гибелі урожаю. Хоча північ Одещини урожаї не такі сильні, дійсно це велика проблема. Проблема в тому, що навіть сьогодні нема тому аграрію, чим навіть посіяти. У нас дуже великі податки, за нами стоять пайщики, що дійсно чекають того самого зерна чи тих коштів, які треба виплатити їм. Фактично, без засобів до існування залишилися не лише фермери, а й працівники підприємств і пайовики, які здають землю в оренду. До того ж, місцеві бюджети можуть недоотримати гроші, бо ж сплачувати податки нема з чого. Люди будуть без роботи, громади, в яких працюють аграрії, недоотримують податків, а люди, які живуть за рахунок того, що їм платять орендну ставку за використання їх паїв, теж будуть без грошей. Це може призвести до певних яких соціальних бунтів, да? Це може призвести до того, що люди масово покидатимуть регіон в пошуках кращого життя чи в Україні, або за її межами. Тобто ми фактично можемо перетворити цей регіон в такий депресивний стан, з якого ми ніколи тоді не вийдемо. Компенсувати збитки близько 5 мільярдів гривень фермерам обіцяли ще у травні. Утім, допомога так і залишилася лише на словах. В цьому питанні не може бути політики. Я вважаю, що Кабінет міністрів має виконати свої службові обов'язки. Ця ситуація визнана надзвичайно відповідною комісією Одеської обласної державної адміністрації. Кабмін має прийняти відповідні рішення з цього приводу. І саме тому аграріям сьогодні знаходяться під стінами Кабінету міністрів. Звідки можна взяти кошти аграріям? З резервного фонду, і це не є проблемою на сьогоднішній день. Фермери передали своє звернення до Кабінету міністрів і уряд. Урядовці запросили аграріїв на нараду. Та чи дослухаються? А поки що мітингувальники вирушили на Банкову до президента. Люди сподіваються, що держава відшкодує збитки хоча б частково, аби господарства змогли дожити до наступного року. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал Інтер. Про претензії до влади аграрії розповідали сьогодні і опозиційним депутатам. Нарікають і на дорогі кредити, і на відсутність державної допомоги, і на нові податки.
Повернути пільговий ПДВ просять аграрії. На підприємстві «Безмятежне» кажуть, кредити під 17% річних для них непідйомні. Зараз ми фактично в тих самих умовах, що, допустимо, продає односемник за налічку, що ми зараз продаємо чесно з налогами свою продукцію. От. І плюс ще НДС віддаємо. Тобто, треба НДС, звісно, нам би повернути. Нині аграріїв, як ніколи, необхідно підтримувати і контрольованими цінами на добрива, і гарантіями під час стихійного лиха. Впевнений народний депутат, лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. От сьогодні під Кабміном акція фермерів Одеської області, у яких із-за засухи погиб урожай. Така ж ситуація приблизно в Херсонській і Ніколаївській областях. І ми пропонували правительству, когда были заложены деньги на поддержку села в бюджете, а там было заложено примерно 1,2 миллиарда на внедрение закона о продаже земли. Уже понятно, что в этом году закон этот не будет внедрен. Эти деньги нужно направить на поддержку этих фермеров. Говорив і про можливе введення нового податку для аграріїв. Усі власники паїв змушені будуть платити в бюджет за кожен гектар. Йдеться про проект закону 3131. Його днями внесли до парламенту. А це вже Луганщина, завод, де виробляють аграрні міндобрива. Тут просять скасувати нововведення, якими український ринок відкрили для імпорту, і підприємства не витримають конкуренції. Якщо нас не услышать, то ми готові і проводити акції протесту. Відкрити ринок для удобрення з інших стран, перед всього з Російської Федерації, з ким ми не можемо конкурувати із-за того, що у них стоїмость газу ниже, а це основне сырьо для удобрення. Это дикая глупость, потому что надо защищать своего производителя, защищать свои рабочие места, а не открывать рынок тем, кто может поставить более дешевую продукцию. Занепокоєні люди й децентралізацією. Через укрупнення районів закриваються соціальні об'єкти. У нас, у нашому селі, на два села Новодяне Макеївка залишилася одна школа. Більше у нас немає нічого. ФАП закрили, дороги, кілометр дороги зробили. У нас люди на дорогу дивляться, як на моційну рідкість. І опозиціонери вже оскаржують у Конституційному суді закон про середню освіту. В школах, в селах і в городах менше 50 тисяч населення 10-11 класу нет. Що це значить? Це значить, сільським дітям обрізається путь в університет. Или же родители должны отправлять их в город больше 50 тисяч населення где? А у кого за родителей такие деньги? Мы обязательно добьемся, чтобы это было отменено, потому что это практически уничтожает возможность сельским детям идти дальше в университет. Більшої уваги потребує і медична галузь, особливо на тлі спалаху коронавірусу. І сьогодні, ви знаєте, інтернати, там ми сьогодні маємо значительну вспишку, 292 чека. В опозиції кажуть, треба збільшити кількість тестів. Це дасть змогу вчасно виявити хворих і локалізувати осередки інфекції. І головне, необхідно підвищувати зарплатню лікарям. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». На людство чекає нова пандемія. Середньовічна хвороба повернулася. Новини з такими панічними заголовками заполонили ЗМІ та соцмережі. А все тому, що у Монголії та Китаї зафіксували бубонну чуму. Чи справді світу загрожує хвороба, яка колись косила цілі міста? Чи все це просто паніка? Наша Світлана Чернецька встановила діагноз і відокремила факти від емоцій. Сенсаційне і опасне сообщення. 1 июля 2020 року. Вспышка бубонної чуми в Западній Монголії. Жахіття, бубонна чума в Монголії, оголошено карантин. Терміново нова чума бубонна із Китаю. Бубонна чума 2020-го. Кінець? Такими лякалками останні кілька днів кишить інтернет. Людей страхають пандемією, гіршою за коронавірусну. Але насправді спалахи бубонної чуми не така вже й рідкість. З 2010 до 2015 у світі було зафіксовано понад 3 тисячі випадків чуми. А останній значний спалах відбувся всього 3 роки тому на Мадагаскарі. Це проблема дуже бідних районів. Хвороба розповсюджується дуже швидко. І коли люди мають симптоми, вони не йдуть до лікарень, а залишаються вдома, інфікуючи інших. Проблема у недостатній гігієні людей. А у ширшому масштабі масове вирубування дерев змушує щурів мігрувати з лісів у міста. Пацюки, миші та ховрахи є переносниками інфекції. Будь-який контакт із ними викликає ураження. Але зараз не середньовіччя, і ця смертельна хвороба дуже ефективно лікується звичайними антибіотиками. Адже на відміну від коронавірусу, це бактеріальна інфекція.
Що раніше ми реагуємо на спалах у громадах, то швидше ми долаємо чуму. Насамперед, важливо надавати правильну інформацію, щоб люди не думали, що коли в них чума, вони затавровані ганьбою. І щоб не переховувалися, адже так вони будуть далі її розповсюджувати. Наразі відомо про 3 випадки підозри на бубонну чуму у Монголії та 1 підтверджений випадок у сусідньому Китаї. Тож у регіоні ввели карантин до кінця року із забороною їсти м'ясо тварин, які можуть бути потенційними переносниками хвороби. Разом із китайською та монгольською владою ми пильно стежимо за спалахами бубонної чуми. Наразі ми не бачимо високого ризику, але спостерігаємо за ситуацією. Нові випадки ураження зовсім не унікальні. У Монголії та Китаї їх фіксують періодично. Минулого року поодинокі спалахи чуми теж були. З часу знаменитої пандемії «Чорна смерть» у 14 столітті бубонна чума нікуди не зникала. Але якщо у середньовіччі її летальність становила 95%, то тепер виліковують усіх, хто вчасно звертається за допомогою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Низку терактів в Україні попередили правоохоронці. Зловмисників затримали. Хто вони і на кого працювали, дивіться після реклами. Працювали на російські спецслужби та готували низку терактів. Поліція готує депортацію 2 диверсантів. Їх затримали напередодні. Правоохоронці кажуть, що чоловіки – учасники збройних формувань, воювали на території різних країн, і за це їх навіть відзначили державними нагородами Російської Федерації. Під загрозу російської експансії потрапив український ринок мінеральних добрив. Уряд відмовився стримати потік імпорту і позбавив захисту вітчизняного виробника. Відтепер наш ринок фактично можуть монополізувати північні сусіди. Український хімпром, як і у багатьох містах, є основним донором бюджетів та робочих місць на межі зупинки. Втратити роботу можуть десятки тисяч українців. Більше у сюжеті. Дніпроазот – один із головних наповнювачів бюджетної скарбниці маленького містечка Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Хімічне підприємство з виробництва мінеральних добрив забезпечує роботу 3,5 тисячі місцевих жителів. Сергій Забігай працює токарем у ремонтному управлінні. За верстатом понад 30 років. Розповідає, завод нещодавно відновив свої потужності після повної зупинки. Підприємство було змушене повністю припинити роботу через здорожчання природного газу. Вдруге запустити виробництво навряд чи вдасться. Якщо винуждені будуть закритися хімічні підприємства або приостановити роботу, як це було в 2018 році з нашим підприємством, люди йдуть на 2/3, многі будуть шукати собі роботи либо за рубежом. Президент, як гарант Конституції, він обязан просто сохранити наше право на труд, сохранити нашу промисловість, яка дає бюджет, средства, которые дают развиваться нашей стране и нашей промышленности. Щороку на Дніпроазоті виготовляють понад 700 тисяч тонн карбонату. Разом із потужностями інших хімічних підприємств, вітчизняний виробник здатен повністю забезпечити український аграрний сектор добривами вищої якості, які відповідають світовим стандартам. А це більше як 5 мільйонів тонн азотних добрив. Однак нині імпорт російської продукції знищує вітчизняне хімічне виробництво. Ціна природного газу в собі стоимость аммиака 80%, то в нашем карбоне где-то 72% составляет себестоимость. И российские минеральные удобрения, даже перепроданные через Белоруссию, через Грузию, они все равно будут дешевле. И нам придется уходить опять в простой. А что мы будем делать? Что будут делать наши работники? Они... Де вони будуть працювати? Уряд відмовився обмежувати ввезення іноземних добрив. На внутрішній ринок їх постачають так звані компанії-прокладки, які попри санкції завозять російські вже перепаковані добрива до України через Білорусь, Грузію, Туреччину та Польщу. Хімічні гіганти РФ володіють акціями хімзаводів у цих країнах. Тож, захопивши український ринок добрив, розпідприємства знищують українську хімічну промисловість, наближаючи такі підприємства, як Дніпроазот, до зупинки. То, що сьогодні відбувається з хімічною отраслю, желает лучшего, потому что мы уже несколько месяцев боремся за внутренний рынок
Украины для того, чтобы поставлять минеральные удобрения на украинские рынки и обеспечивать нашего сельхозпроизводителя минеральными удобрениями хорошего качества. Український хімпром забезпечує роботою 25 тисяч людей. Якщо гіганти промисловості будуть зупинені, всі вони залишаться без роботи. Профспілки та трудові колективи підготували листи до президента. Просять негайно втрутитися в ситуацію. Основний критерій независимости каждого человека заберет государство. Оно заберет работу у этого человека. Работу заберет только тем, что не даст работать предприятию на внутренний рынок. Ми потеряємо ринки збиту. Якщо президент не врятує хімічну галузь, працівники підприємств готові вийти на багатотисячні протести в урядовому кварталі. Костянтин Рідін, В'ячеслав Никифоров, подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У Конгресі США пропонують збільшити військову допомогу Україні на наступний рік. Плюс 10% від суми цього року. Так, отримати зможемо 275 мільйонів доларів. Про це йдеться на сайті Комітету з асигнувань Палати представників. Запропонований законопроект також містить вимогу до міністра оборони США інформувати Конгрес про будь-які невиправдані зволікання із виділенням коштів. А сама процедура ще має пройти чимало погоджень. Ну і у Штатах політики беруть розгін перед президентськими перегонами. Байден переходить у наступ. Головний суперник чинного президента грає на протилежностях. Обіцяє робити все не так, як Трамп. Що саме каже і що непокоїть американців, розкаже Дмитро Анопченко. Соцопитування дедалі більш невтішні для нинішньої владної команди. Останні дані авторитетного університету у Монмонті свідчать про 12% розрив між Байденом і Трампом, не на користь чинного президента. 53% проти 41%, тому політик-демократ і намагається нарощувати успіх. І стратегія тут переконати країну, що за його президентства просто все, абсолютно все буде не так. Тому, щоб не говорив або не робив Трамп, Байден миттєво заявляє. А соцмережі дають можливість зараз реагувати оперативно, що якщо або коли він переможе, в Америці все буде з точністю до навпаки. Варто було Білому дому повідомити, Штати офіційно вийшли з Всесвітньої організації охорони здоров'я, як Байден миттєво у Твіттері пообіцяв Америку в ООС повернути. У перший день свого президентства я знову вступлю до ВООЗ і відновлю наше лідерство на світовій арені. Варто лише Трампу сказати бодай щось про можливий діалог з Росією. Штаб Байдена реагує одразу. Переможемо. Нічого в Росії не купуватимемо. Обмежимо імпорт. Він запровадить цільові обмеження на імпорт із таких країн, як Китай і Росія. І цей політичний пінг-понг дає свої результати. Замість конкретних обіцянок людям просто кажуть: економіка, політика, імміграція. Просто подивіться на те, що робить Трамп, і уявіть, що все буде кардинально протилежно. Чим команда Трампа б'є у відповідь, так це поширюють чутки і обговорення в соцмережах, що, мовляв, Байден не сповна розуму. І це частково спрацювало. За даними опитувань авторитетного центру Расмусена, 4 з 10 американських виборців таки повірили, що в політика деменція. Як бачите, 48% не думають так, але 38% погодилися. І це величезне число, зважаючи на те, що обиратимуть президента найсильнішої країни світу. Причому це настрої не тільки серед республіканців, у його ж власній партії теж сумніви. Кожен п'ятий демократ те саме сказав соціологам, що такої ж думки. Ну і здавалося, все ж так просто. Вийдіть на дебати, а вони вже у жовтні, і доведіть тоді, хто чого вартий. Але всі пам'ятають двобой Трампа із Хіллері і не хочуть повторення. Авторитетна «Нью-Йорк Таймс» навіть у заголовок винесла: Байден не повинен дебатувати з Трампом, допоки чинний президент не виконає важливих умов. А серед них довгий перелік – все те, на що Трамп завідомо не піде. І податкові декларації розкрити, і команду фактчекерів найняти, яка буде просто під час ефіру перевіряти заяви кандидатів на правдивість. Команда розвідує ґрунт. А як країна відреагує, якщо таки відмовляться? Але рішення все ж за Байденом. А його особиста стратегія поки що – наступ. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу Інтер. Хочете продати чи купити квартиру або ж просто орендувати помешкання? Готуйтеся до змін. Цілком можливо, що скоро ви не зможете це зробити самостійно. Депутати прагнуть реформувати ринок нерухомості, аби усі операції відбувалися тільки через ріелторів. Хто від цього виграє? Чи вплине новий проект закону на вартість житла? Знає Даніл Снісар. Законопроект 3618 – це вже сьома від 97-го року спроба хоч якось проконтролювати діяльність ріелторів і ринок нерухомості в Україні. Адже на сьогодні робота брокерів ніяк не регламентується. Нам
необходимо внести правила на рынок, то есть чтобы нам было легче работать, чтобы потребитель чувствовал с нашей стороны какой-то профессионализм, и у нас была возможность подтвердить. Зараз інтернет переповнений оголошеннями про продаж та оренду житла. Проте у разі ухвалення законопроекту про діяльність ріелторів просто так оприлюднити таку об'яву не вийде і необхідно буде внести дані про нерухомість до єдиного електронного реєстру. А внести ее может только риэлтор, с которым вы должны заключить договор. За деньги это или бесплатно. Законопроект об этом ничего не говорит. Да, я думаю, что это будет осуществляться за деньги. Так зачем вам, как гражданину, который вправе свободно распоряжаться своим имуществом, такое ограничение прав? Згідно з новим законом, будь-які операції з нерухомістю та перереєстрацію прав власності українці будуть зобов'язані здійснювати через фахівця. Це начебто має допомогти галузі вийти з тіні. Ми бачимо практику європейських країн, де, в принципі, такі угоди не відбуваються без брокеру. І брокер – це основний гравець, це фахівець, він професіонал своєї справи. І що продаж, що здача в оренду, все відбувається тільки на підставі оцих професійних гравців ринку. А хто з гравців-професіонал має визначити іспит? Отримати сертифікат на роботу брокер зможе лише після кваліфікаційних курсів. Проте хто і як їх організовуватиме, закон не регламентує. Поки що серед критеріїв професіоналізму лише громадянство. Который достиг 18-летнего возраста. Мы считаем, что 18 лет невозможно быть брокером, невозможно иметь те знания, навыки и так далее. Мы считаем, как минимум, этот человек должен быть 21 год не меньше. Спочатку треба розробити критерії, вивчити цих професійних гравців ринку, а після цього дати їм попрацювати і після того вже вводити поступово цей реєстр, щоб було зрозуміло, і як він працює, і отримати зразу якийсь там зворотній зв'язок від саме брокерів. Оскільки саме головний їх посил, що при розробці цього законопроекту, в принципі, ніхто з ними не радився. Серед недоліків законопроекту експерти також вбачають недоречність внесення договорів між брокером та клієнтом до реєстру, адже укладаються такі документи між двома сторонами і є конфіденційними. Крім того, законотворці не передбачили шаблон таких угод, а це означає, що будь-який брокер, скориставшись юридичною необізнаністю клієнтів, зможе підсунути лівий договір, наприклад, про надання інформаційних послуг. У цьому разі жодної відповідальності ані адміністративної, ані кримінальної ріелтор не понесе. Даніл Снісер, Андрій Костюк, Богдан Саврудський. Подробиці телеканал «Інтер». Мітинг під стінами спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Туди прийшли працівники одного із найбільших агрохолдингів України. Суд дозволив прокуратурі закрити кримінальні справи, пов'язані із цим підприємством. Але в САП продовжують допити з цього приводу. Чи є в антикорупційників законне право це робити? Дивіться далі. Близько тисячі мітингарів уже не перший день збираються під стінами спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це працівники агрохолдингу «Укрлендфармінг» із різних регіонів. Бо через дії правоохоронців вони вже кілька місяців не можуть вільно працювати. Ніхто не розуміє, буде працювати підприємство, не буде працювати підприємство, як воно далі буде розвиватися. Ми хочемо жити, працювати в Україні, хочемо, щоб наші рідні бачили нас постійно. І приносити як можна більше пользи і блага своїй країні. Річ у тім, що торік у листопаді відкрили провадження щодо «Укрлендфармінгу», а якщо точніше, її власника Олега Бахматюка. Бізнесмени звинувачували у нецільовому використанні грошей, які виділив підприємство Нацбанк. Але суд став на бік Бахматюка та 5 червня цього року заборонив поновлювати кримінальне провадження. Це були обшуки, це були допити наших людей. НАБУ поставила собі за ціль опитати практично 10 тисяч наших працівників. Це зупиняло нашу роботу. Ми не могли працювати, ми не могли вчасно виходити в поле, також збирати врожай. 27 тисяч сімей завтра, післязавтра можуть опинитися просто без роботи. А це в місяць близько 400 мільйонів заробітної плати, яку ми сплачуємо. Оскільки податки, які сплачує «Укрлендфармінг», становлять близько 1% від ВВП України, за останні місяці державна скарбниця втратила мільйони. Будь-яке провадження, воно має під собою і певні перешкоди для господарської діяльності, проведення перевірок, обшуків і так далі. Це безумовно
відзначається на діяльності підприємства, а друге, звичайно, це репутаційні наслідки в тому числі. Тому що якщо відкриті кримінальні провадження, ми велика компанія, ми торгуємо з усім світом і маємо дуже багато питань від наших закордонних партнерів. Працівники агрохолдингу свою акцію називають безстроковою. Лариса Зубенко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер. Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимо завтра.